Дякую колегам за те, що зібрались сьогодні. Це головний меседж саме тут. Це данина пам'яті Георгію Гангадзе і всім нашим колегам, загиблим під час виконання своїх журналістських обов'язків за ці останні часи в Україні. Тому давайте почнемо з того, що хвилиною мовчання надамо данину пам'яті всім нашим колегам. Загибель Гангадзе, загибель остання Павла Шеремета і між тим загибель інших наших колег. Посадка в тюрми, в СІЗО, брутальне поводження з журналістами, операторами, представниками медіа, представників влади, поліціянтами, владними громадянами і так далі. Все це наслідок одного. Я повторюю це слово, це безкарність. Нас ламають через коліна і намагаються ламати. Так само ламають шахтарів, так само зараз ламають медиків, які голодують під Міністерством охорони здоров'я. Так само ламають вчителів. І всі повинні проявляти солідарність. Журналісти виконувати свій обов'язок, не сподіватися на підтримку. Але найголовніше, щоб журналісти не боялися за свої права, щоб журналісти вміли протистояти тиску власників, щоб журналісти вміли протистояти тиску олігархів, щоб вони прописували редакційну політику, щоб вони об'єднувалися профспілки. Незалежна медіа профспілка України з приводу порушень прав кіносектору, взагалі порушень прав журналістів на Волині. Вас цікавить питання по вихідної свого розслідування про журналістів? Всі. Нам цікавить, які версії перші. Давайте я запишу зараз. Було подано повідомлення про злочини, які передбачені статтею 171. А ви вже результати внесли? Відмову внесли в реєстр. То відмову? Так. Перевіряли з порядку звернення громадян, повідомлення про злочин. Ще грубим порушенням. Я зрозуміла. Зараз... Чекайте, ви ж не все записали. Нас цікавили також кримінальні провадження, які були закриті по Василині. Бородський. Репортерка Волинського агентства розслідування. Її не пускали у приміщення Волинської... Репортерка Волинського агентства розслідування. Її не пускали у приміщення Волинської обласної ради представники варти порядку громадського формування, яке фінансується іменем Петровича Михайловича. Репортерку Ірину Мусію, журналістку громадського радіо та інших журналістів не пускали на митницю 4 квітня. Я теж за цим фактом написала заяву, але, на жаль, це теж кримінальне провадження закрили. Що потрібно безпосередньо від органів прокуратури Волинської області? Справи по перешкоджанню журналістської діяльності по 175 статті розслідувалися належним чином, і люди винні у тому, що перешкоджали нашу політику, притягнули до відповідальності згідно чинного українського законодавства. Шановні представники масмедіа, прокуратура Волинської області буде підтримувати вас у всіх ваших починаннях, якщо якісь будуть порушення чинного законодавства з боку будь-яких осіб, ми будемо сприяти, щоб поновити ці конституційні права і свободи. Нас нема до вас протидії, ви зрозумієте, що ми не створюємо дискомфорт. Ми будемо старатися тяжко важко працювати в цьому. У зв'язку з неправомірним затягуванням розслідування по київцям, не внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. Що буде з посадовими особами, які не вносили в ЄРДР 3 тижні і розповідали, що немає навіть явних ознак злочину, і розглядали це не як повідомлення про злочин, а розглядали це як звернення громадян. В рамках цих всіх звернень, цих всіх наявних матеріалів, якщо будуть виявлені, що є ознаки порушення зі сторони слідчих, керівництва слідчого управління, Ківерцівського відділу, люди дані будуть притягнуті до відповідальності або до дисциплінарної, або до кримінальної.